Wszyscy Otcy, Oskarżeni Osoby, Duch Niebieski, Gwiezdna, людини, щоб ти коли не соромився у тобі. Отож, Бог народився для мене і для тебе, народився для нас. Можемо запитати, що з того виникає? А те, що перш за все дитятко Боже кожному з нас приносить надію, утверджує віру, що ми не самі. Власні очі бачимо, що надія приходить через людей, які в жесті доброти і допомоги простягають до нас рук. Це через них народжується в нас переконання, що ми не самі. Підтвердження цьому можуть дати ті, хто знайшов притулок в Польщі, де мільйони людських сердець відкрили для тікаючих від війни двері власних домівок. Для них урочистість Різдва Христового роз'яснює морок самотності і розлуки з рідними, адже мають біля себе доброжичливих людей. Знаком надії є також інші прояви турботи про нас, хто залишився на місці і тих, хто тепер на фронті. Свідчить про це велика гуманітарна допомога, яка напливає з Польщі та інших країн. Особливо потрібна і корисна ця допомога тим, хто на фронті витісняє ворога і здобуває мир. Без цієї допомоги було б важко Україні втримувати свою незалежність. Варто в щоденній молитві дякувати Богу за тих людей доброї волі, бо, як каже прислів'я, друзі пізнаються в біді. Тому, переповнені надією, входячи в таємницю Вифлеєму і словами колядки «Бог родився, світ радіє», благаємо Тебе, Божа дитино, знівеч вину. Нехай ті, хто її тає, телебачення подало рапортаж про військових, які там перебували. Для багатьох воїнів найважче було пережити свята Різдва Христового, адже вони мають родинний характер. Один солдат сказав, що різдвяні свята для мене є надією, що за недовго зустрінуся зі своїми близькими. Які сьогодні є на фронті, можу втратити, не втратити,
життя. Любі брати і сестри, я б Ісус, крім на дні, носить чайми. Боже, потребує часний світ, особливо Україна. Під час триваючої війни він надзвичайно цінний і означає взаємне оборування собою, обдарування любові, зусилля скерування взаємного зуміння. Мир – це не лише припинення вогню, але конкретні дії, які сприяють зміцненню владу між столі час наступає поєднання, а в багатьох східних традиціях є спеціальний обов'язок пробачення, дарування образ і давання собі шанс. Нам потрібно порадити про те, що в наших серцях і міфах завжди тривалий, оснований на пробаченні. По часі вони багатьох близької людини розриває серце, то попри це терпіння віримо, що смерть багатьох тисячей людей, посеред яких військові, цивільні, тим діти, матері, старші особи, стане зерном, яке перше перенесе від справедливості, як не базується на помсті, а на тріумфі правди. Тверді ясла, в які покладено Бога, пригадують сьогодні, можливо, як ніколи раніше, що існує душа, існує духовний світ і немає нічого ціннішнього понад людську душу, адже її порятунку став людиною. Ці ясла є знаком Божої любові, як розповідає взаємно. Покладено Христа і опанування в болість. Ці ясла повторюють, що у випадку духовної цінності є запасою. Людина мусить відмовитися від неодмінної землі цінності, а може навіть і усі. Приклад відмови для добра наших душ дає Ісус, про якого сьогодні в читанні говорить нам апостол. Видав себе самого, щоб відкупити нас від усякого беззаконня. А коли йде мова про відкуплення, думає про хрест і смерть Христа. Якось ясла не асоціюються з Христом. Проте жертва Господа розпочинається вже до народження, а хрест є логічним наслідком Ясел. Наша свята радість є відкуплена жертвою Христа. Наша радість є натуральною, бо Різдво Господнє заповідає наше спасіння, але це спасіння звершується також на шляху наших жертв і трудів. Звернімо увагу, що сьогоднішнє слово пророка, який звіщає нам радість, не є позбавлене твердої реальності. П'ятко нам народився, сина нам дано. Його, чудесний порадник, Давида і в його царстві, щоб утвердити і укріпити справедливим судом віднині і повіки. Отже, не лише спів ангелів, як дитина, як дитина, як дитина, як дитина, як дитина,
Witala jak Bóg stał ludzi. Czy dla nas dusza my byli gotowi pożertwować nami materiałami, pragnieniami, naszym komfortom i zadowoleniem? Czy czujesz ciało i my dumą się nad Jego nad Jego sprawiedliwością i lubi? Potrzebujemy hasła. Відповідальні зі турботу про тепернішнє і майбутнє нашої батьківщини. Дорогі, в цей святий час святкування народження Бога Святого Духа прийняв тіло у непорочному лоні Діві Марії і 2000 років тому народився в Вифлеємі. Він товаришує нам у життєвій дорозі, надає сенс історії, яка є знаковою серед трудів та терпінь, дорогою вірності і любові до нового неба і нової землі, де ти чи смерть будеш усім для усіх. Нехай народжений Божий Син буде для нас усім для усіх. Нехай в тобі і в мені буде надією і миром. Нехай буде причиною перемоги добра над злом, щоб наше спільне майбутнє було безпечним і не назначене голодом, вогнем, війною. Амінь. А тепер визнаймо наш